Ще один елемент електронного курсу, який належить до розділів «Ресурси» – це напис. Давайте розберемося, для чого він може бути нам корисний. Наша дисципліна, в якій ми працюємо сьогодні, це історія дошкільної педагогіки. У навігації цей курс називається «Історія та дошкілля». Переходимо на нього і розпочинаємо редагування. Бачимо, що у розділі про Фрідріха Фребеля є дуже багато покликань, які не розсортовані і не розділені. Додамо ресурс, який називається «Напис». Нам потрібно буде напис, який називається «Відеоматеріали». Відразу зробимо заголовок великий. Зберігаємо і повертаємося до курсу. І бачимо, що у кінці теми про Фрідріха Фребеля появився звичний напис відеоматеріалу. Давайте його розташуємо там, де слід. Ці три покликання, 1, 2, 3, це є відеоматеріали. Ще один напис, який нам може знадобитися. І ми його назвемо «Географія, література». Не забуваємо від зручної навігації вибирати заголовки. І у цьому випадку ми вибираємо великий заголовок. Знову ж таки, цей напис з'явився в кінці нашої теми про Фребеля, і ми його повинні розташувати трішки вище. Перетягуємо над першим покликанням. Фребель біг. І додаємо ще один напис. Зробимо такий напис, який називатиметься «Література». Для різноманіття ми цьому напису дамо формат заголовок середній. Побачимо, що вийде. «Література» є такий напис, і він трішки меншим шрифтом. Залишаємо Фребель, біографія вище, а нижче йде література. Напис з великим заголовком. Завершуємо редагування, побачимо, що в нас вдалося. Отже, у темі «Педагогічна теорія, практика дошкільного виховання» Фрідріха Фребеля ми додали два написи посеред покликань. Напис з великим заголовком «Біографія та література» та напис з середнім заголовком «Література». Також ми додали відеоматеріали. Бачимо, що тут є каталоги і ще якийсь цікавий матеріал, який підготував викладач. Так нам написи допомагають розсортувати, каталогізувати, розділити матеріал, який ми розташовуємо в певній темі або в певному блоці нашого електронного курсу.